Субота у більшості шкіл – вихідний. Та не для всіх. Біля Рівненської української гімназії збираються вчительки зі всієї Рівненщини. З Костопільського району. Володимирецький район. Так само. Вилюнь. З Дубровиці. Вони прийшли здавати ЗНО. Завжди будь-яке проходить з переживанням, будь-яке випробування. Коли зареєструвалася, почала підготовку. Двері пункту тестування відчиняються о 10:15. На вході всім міряють температуру та за списком відправляють у потрібний клас. Особисті речі залишаються при вході. На парті лише ручка та документи. Шпаргалки? Ні. Віра має 18 років стажу. З них 3 роки працює вчителькою нової української школи. На тестування приїхала із міста Дубно. Каже, в своїх силах впевнена. Читала те, що вона йшла на сайті. Ну, рекомендації, які там були, які посилання на різні документи. Ну так, готувалася. Але третій рік працюю, ну що думаю, що справлюся. Якесь таке спонтанне рішення було, не знаю. Ну, запропонували, я така людина. Люблю ризикувати. Всіх учасників поділили на 4 групи. Цьогоріч свої сили вирішили перевірити 56 вчителів. Всі – жінки. Серед вчителів початкових класів дуже рідко зустрінеш чоловіка. Контейнер із тестовими завданнями зберігали в опечатаному сховищі. Його відкривають перед тестуванням та роздають пакети інструкторам. Об 11-й годині розпочинається незалежне оцінювання. Пакети з бланками для відповідей та зошитами ще раз перевіряють на цілісність та відкривають. А вчителям в останній раз нагадують правила. Все, як у школярів. Списувати не можна і з сусідами не говорити. Вам забороняється спілкуватися, у тому числі за межами аудиторії, з іншими учасниками сертифікації. Зокрема, отримувати від них чи передавати їм будь-яку інформацію. За 3 години вчителі повинні відповісти на 100 запитань. Відповідальна за пункт тестування. Тетяна Кухарчук каже, із 56 зареєстрованих учасників 2 вчителів не прийшли. Це не вперше в Рівненській області. Всі педагогічні працівники з'їхалися з області, і в нас вже проводиться 3-й раз така перша частина сертифікації педагогічних працівників. Квота у нас була 84 людини, а прийшло зареєстровані 56 людей. Незалежне оцінювання знань вчителів початкової школи – це перший етап сертифікації. Попереду ще 2. Ті педагоги, які успішно пройдуть всі випробування, отримають надбавку 20% до заробітної плати. Ліліана Лапка, Антон Пухов, телеканал ITV.